П'ятниця, 3 травня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Сергій Тюрін став головою Хмельницької обласної державної адміністрації. Відповідний указ вчора підписав президент Володимир Зеленський. Нагадаємо, Сергій Тюрін виконував обов'язки голови ОВА з 16 березня 2023 року після звільнення з посади Сергія Гамалія. Понад 107 тисяч гривень зібрали на великодньому благодійному ярмарку, який вчора відбувся у середмісті. З початку повномасштабного вторгнення благодійний фонд «Волонтери Поділля» організував його вдев'яте. Цього разу всі кошти спрямують на тактичну медицину для захисників. Планують придбати більше сотні турнікетів «Січ» – засобів для зупинки кровотечі. За словами волонтерки Анни Маєвської, за попередні 8 благодійних ярмарків на потреби захисників зібрали понад 800 тисяч гривень. На вулиці міста повернувся велопатруль. Правоохоронці на двоколісних працюють з 1 травня. Загалом три екіпажі. Кожному по двоє поліцейських. Вони проводять превентивну роботу з громадянами, стежать за дотриманням ПДР та громадською безпекою. Патрулюватимуть переважно паркові зони та центральну частину Хмельницького. Інколи виїжджатимуть у віддалені мікрорайони. На даний час ми поділили місто на три квадрати. І виходить, що це Дендропарк, парк Черкмана і центр міста. Туди в ці квадрати входять обов'язково це пляж, парки та сквери. Куріння в парках, скверах, центральних частинах містах, так само і вживання, розпивання алкогольних напоїв. І порушення правил дорожнього руху водіями. Ну, так, не обов'язково водіями, а і також пішоходами. Мене дивує найчастіше, що люди, деякі містяни, вони навіть не знають, що був і є велопатруль. Вони ніколи його не бачать. Тобто велопатруль вже більше 6 років є у нас в місті Хмельницькому, а вони не дивуються і вони нас бачать. І, звичайно, кожна людина по-різному реагує на нашу появу. Будь-який прояв додаткового контролю, мені здається, в наш час не лишнім. В нашому місті я такого не згадую, а, наприклад, коли машиною кудись їдеш і GPS запутає, то в інших містах так я неодноразово зупинялася, саме зверталася в місті до патрульних, запитувала дорогу чи проїзд. В мене такий випадок був. 30 пасок та стільки ж наборів із канцелярським приладдям напередодні Великодня роздали у міському центрі соціальних служб. Презенти отримали підопічні центру. Це сім'ї, які опинились у складних життєвих обставинах та прийомні сім'ї. До благодійної ініціативи долучилися майстри виробничого навчання та учні Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг. Саме вони спекли паски. Таку акцію напередодні свята у Центрі соціальних служб влаштували вперше. Центр надає соціальні послуги категоріям, таким як сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах, сім'ї, які опіки опікування, перебувають під опікою опікуванням діти, також іншим категоріям, але саме сьогодні зосередилися на тих сім'ях, яких хочемо привітати із великим святом, Великодним, Паскою. І в нас така виникла гарна ідея – все-таки вибрати ті сім'ї, які більше потребують і уваги, і підтримки з боку Центру соціальних служб. І разом із ліцеєм сфери послуг вирішили трішечки порадувати їх смаколиками і концтоварами. Це дуже доречно було напередодні Великодніх свят організувати випічку і подарунок пасочок для тих людей, які цього потребують. Адже в період війни, та й не тільки в період війни, а взагалі кожна людина потребує уваги, гарного слова, добрих, теплих побажань. Наші учні разом з майстрами виробничого навчання спекли такі гарні пасочки. Ці пасочки, вони наділені теплом, любов'ю дитячих сердець, які їх виготовляють.
Благодійна виставка «Ярмарок. Моя великодня композиція» триває у початковій школі номер 1. Її учасниками стали учні 28 класів навчального закладу. Діти разом з батьками виготовили великодні рукотвори з різноманітних матеріалів, а також смаколики. Кошти, виручені з ярмарку, передадуть у благодійні фонди «Волонтери Поділля» та «Армія СОС Хмельницький», а також в захист об'єднання волонтерів на потреби захисників. Більшість роботи була зроблена моїми руками, а мама приклеїла тільки деякі штрихи. Мама взяла кошик від квітів, купила яєчко, я їх розкрасив фарбою, паску я робив сам з фетру та картону і зробив великодній кошик. Я задоволений, що наші військові будуть мати чим боротися, щоб вони могли захищати себе і нас. Вироби є справді шедевральні і зроблені з величезною любов'ю. Навіть був ажіотаж, хто перший купить і принесе додому таку великодню композицію, прикрасить свій інтер'єр та ще й зробить гарний внесок у нашу перемогу. Декілька є спрямувань зборів. Це і дрони, і метеостанція для Державної прикордонної служби, для підсилення роботи, і шини для КАМАЗів, і прожектор для ППО. Тобто ми сподіваємося, що це буде досить така значна сума, і можливо ми навіть зможемо і на автомобіль, як ми це зробили під час осінніх наших ярмарок, назбирати теж. У неділю християни східного обряду відзначатимуть Великдень. Освячення кошиків у хмельницьких церквах розпочнеться вже в суботу, в кожному храмі за окремим розкладом. Священнослужителі кажуть, у свято Воскресіння Христового насамперед важливо пам'ятати про тих людей, які нині захищають нас на передовій. Тож в кожній церкві виділять місце, де можна буде залишити гостинці для військових. Нагадаємо, у неділю комендантська година розпочнеться о півночі і триватиме до 3-ї години. Важливо в цей час, коли справді наша Україна страждає, коли терпить, і важливо в ці дні для віруючої людини прийти до храму. Прийти до храму, особливо в ці дні, зараз перед Пасхою ще, побути на молитві, а особливо прийти до храму у день Воскресіння Христового, щоб помолитися за воїнів, так, щоб Бог їх беріг, щоб Бог дарував їм здоров'я. Але також у час Великодній ми особливо молимося і за наших померлих. Тому важливо піднести нашу молитву за наших воїнів, які відійшли до вічності, які віддали своє життя за Україну. Воскресіння Христове – це свято, яке дарує радість, але перш за все показує життя. І ми повинні підтримувати це життя молитвою і добрими справами. І я закликаю усіх християн, хто не має можливості прийти, щоб принести оці пасхальні приношення для освячення, поділитися, розділити цей пасхальний кошик із іншими. Таких багато людей сьогодні є, які потребують нашої підтримки, нашої уваги і нашого розуміння. А головне – молитви. Приходьте усі на пасхальне богослужіння, незалежно від того, коли воно буде відбуватися, чи зранку, чи в часі нічному. Нову збірку презентував письменник та бойовий медик ЗСУ Михайло Цимбалюк у Хмельницькій центральній публічній бібліотеці. Книга містить поезію, написану під час повномасштабної війни. Також письменник додав до збірки кілька віршів із попередніх видань. За основу взяв вірш «Калібри любови», написаний минулого літа. Поетична збірка носить назву одного з віршів, який написався торік влітку, «Калібри любови». Любов, яка є мотиватором, яка є стимулом до того, аби щось створити, щось зробити, або просто вистояти. Вірші не тільки про війну, вірші про філософське ставлення до світу. Вірші як про любов, як кохання. Напевно, глибше, напевно, відповідальніше, напевно, гостріше пишеться. Потрібно якось спеціально мобілізувати саме літераторів, професійних письменників. Треба видавати, починаючи від солдатських щоденників. Нам би хотілося побувати в різних точках, побачити війну більш панорамно.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!